У цьому прийшов Ісус та учні Його до країни юдейської. І з ними Він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Єнонії поблизу Салиму, бо було там багато води, і приходили люди і хрестилися. Бо Іван до в'язниці не був ще посаджений. І щинилося змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: «Учителю, той, хто був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть». Іван відповів і сказав: «Людина нічого приймати не може, як її з ними не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед ним. Хто має заручену, той молодий, а дружку молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилася. Він має рости, а я ж малити. Хто зверху приходить, тот над усьма. Хто підходить з землі, то той земний і говорить по-земному. Хто приходить з неба, тот над усьма. І що бачив і чув, те він свідчить, та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог праведний. Бо кого Бог прислав, той Божі слова промовляє, бо духа дає Бог без міри. Отець любить сина і дав усе в його руку. Хто вірує в сина, той має вічне життя, а хто в сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Амінь. Дякую, Олег. Ми проходимо Євангелія від Івана, і перед нами третій розділ, останніх віршів від 22 до 36, ви чули прочитані. І можливо, що це є як остання промова Євангелиста, Івана Хрестителя. Іван Хреститель, можна сказати, така прощальна промова його. Ми тут дуже ясно маємо, можливо, сенс, що є служіння, психологія служіння, як дивитися на це. І я розділив цю частинку на два такі частини. Перше, що Іван каже про служіння, так? Що є служіння, що є бути послідовник Ісуса Христа. І друге, що він каже про Ісуса Христа, тобто христологія, христологія, як думати про Його, як служіння мусить бути центром для служителя, тобто Ісус Христос. Так що, з одного боку, ми будемо мати серце служителя, другого – центр служителя. Have you heard of a valedictorian? A valedictorian is somebody who is the first in the class. And he usually gives the speech at the end of the graduation, and he speaks for everybody. So this is John's valedictorian speech. He's the best. He's the top of the class. And he has some important things to say. So if you are thinking about your life and what it means to be a disciple of Jesus and how this looks, here's three good examples of John and three things that he says about Christ that you need to remember and know. Починається від того, що є трошечки конфлікт. Бачимо, що Ісус Христос своїми учнями хрестить, і Іван своїми учнями хрестить. Так? Між іншим. Заважте, яке важливе є хрещення. Ісус хрестить, хоч Він не хрестив учні хрестили, але Ісус продовжує цю практику, хоч Він вже є на землі. І Іван хрестить. Ісус хрестить і кличе людей, щоб вони покаялись, прийшли і явно проявили, що є зміна в їхньому житті. І виглядає, що почала якесь нерозуміння між ними. Учні Іванові приходять і кажуть для Івана Хрестителя: ось Ісус хрестить, і всі йдуть до нього. Початок заздрість, так? У служінні. І заважте, як Іван Хреститель реагує.
візьміть це до серця щодо вашого служіння. Перше, що він каже, хто я є, так? Я, каже, є задоволений. Учні приходять і кажуть, то ж пішли всі туди за ним. Всі люди йдуть туди. Так? Учні заглядають, учні Іванова, заглядають за плечима і бачать. Дивись, всі люди йдуть до Ісуса, з ним хрещення приймають, а в нас хрещення йде вниз, там підіймається. Заздрість. Іван каже, я є задоволений. Що він каже? Людина нічого прийняти не може, як їй з неба не дасться. A person can receive only what is given them from heaven. Найкращий антидот проти заздрість – це бути впевнені у Божій суверенності. Всі твої можливості, всі твої здібності, все, що ти міг підготовити у своєму житті, через те, що ти вчився, через те, що ти практикував, через те, що ти народився в родині, де ти не мусиш раненько вставати, йти на роботу, ти можеш йти вчитись. Все це є суверенність Божа. Милість Його в твоєму житті. І воно є дано тобі. І коли ти більше це будеш усвідомити, ти будеш казати I am contented. Я є задоволений. Ось я є, де я мушу бути. Через те, що тільки Господь дає згори це. Це є найкращий бальзам для заздрості. Через те, що завжди будуть щось, що будемо бачити. Дивись, та церква це робить, дивись, та церква це робить, а ми цього не маємо. Вони мають це служіння, ми того служіння не маємо. Ми маємо те, що Бог нам дав. Будьмо задоволені з цим. Ось що Іван Хреститель каже. Я є задоволений. I am contented. This is what God has given us. This is what we do. Перше, що він каже. Друге, що він каже. Заважте. Я є другий. I am second. 23-й вірш каже, я не Христос, але посланий я перед ним. Хто має заручену, той молодий, а дружко молодого, що стоїть його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя, оце здійснилась. The friend who attends the bridegroom waits and listens for him and is full of joy when he hears the bridegroom's voice. The joy is mine. It is now complete. Знову вертаємося до картини весілля, так? Уявіть собі, ось тут стоїть речений і всі його друзі його. Яка праця є цих друзів? Постійно бути кругом нареченого. Зачесати його гарненько, щось передати, він скаже, привези. Просто ти обслугуєш його, це є його день. Ти хочеш, щоб йому було гарно. Ти хочеш, щоб він був щасливий. Коли він радіє, ти радієш. Він є твій друг. Він сьогодні його день весілля. Він запросив тебе, він хоче, щоб ти коло нього стояв, щоб ти поділився це. І Іван Хреститель дивиться на Ісуса і каже, я є другий, він є перший. Я є друг молодого. І коли я чую його голос, я радію через те, що я знаю. Я чую, як він є задоволений, як він радіє. Це є моя радість. Я другий, він перший. Брати та сестри, ось правдивий служитель. Завжди згадує, завжди не забуває, що я другий. І коли Господь промовляє, коли Господь проголосує своє слово. Може, Іван чув Ісуса, ми не чуємо. Ми маємо слово Його. Коли ми чуємо слово Його, ми чуємо Його, ми мусимо радіти, сказати, я другий. Моє служіння друге. Найважливіше – чути голос молодого. Цікаво, що, пригадуйте, перший розвід приходили до Івана Хрестителя, казали, чи ти Ілія? Він казав, ні, я не Ілія. Але Ісус у Матвія і в Луки каже, коли вже не було Івана Хрестителя, каже, він був Ілія. Він був Ілія. І цікаво, чому Іван сам себе не бачив як Ілія. Мені здається, через те, що він був скромний. І коли люди питають, чи ти Ілія, він каже, ну я не Ілія. А Ісус каже, він був Ілія. Ось що означає, я є другий.
Правдивий служитель, чи велике служіння, чи мале служіння, ти завжди є свідомий. Я є другий, перший, є молодий. І я хочу послухати, почути його голос. І коли він заговорить, я радію через те, що я є другий. І третє, що каже апостол Іван Хреститель, і я думаю, це так саме, можливо, найважливіше. Центр, зернятко правдивого служіння. Я малію. I am becoming lesser. 30-й вірш каже, він має зрости, я ж маліти. He must become greater, I must become less. This is the heart of somebody who serves. Найкраще пояснення, що є правдивий служитель. Ми часом думаємо, що коли моє служіння буде зростати, то Ісус себе служіння буде зростати. Коли моє служіння буде більш ефективне, то тоді Ісусове служіння буде більш ефективне. Коли мене будуть більше бачити, то тоді і Ісусове обличчя, Його слово будуть бачити. А Іван каже, ну. Коли менше тебе бачу, і бачить більше Ісуса, ось ти правдивий служитель. Чи ти щось велике робиш, чи ти щось мале робиш. Постійно ми мусимо думати, усвідомлювати. Не я, а як через мене люди можуть більше побачити Ісуса Христа. І це, може, вимагає від нас деякі зміни. Не, що я хочу. Не тільки, якщо обставини будуть такі, то я буду служити. А справді, взяти на себе цей дух, мене хай не бачать, але щоб бачили, і щоб Ісус зростав. Три такі характеристики. Я є задоволений, каже Іван. Ісусе, там більше йдуть туди, до Ісуса. Я є задоволений. Все, що я маю, дається згори. Я вірю в суверенність Божу, і вона мене заспокоює. Я не мушу за це журитися. Друге, що каже Іван Хреститель, і так само є дуже важливе. Я другий. Він є перший. Я хочу, щоб люди чули голос Ісуса. І третє, я мушу маліти, зменшуватись, і він мусить зростати. Ось тут є сенс правдивого служіння. Три речі, що він каже про Ісуса, зауважте. І можливо, що ці три речі, вони просто є як мотор, що допомагає Іванові перші три речі сказати. Дивіться, що він каже про Ісуса. Перше він каже, Ісус понад усе. Jesus above all other things. 31-й вірш каже, хто зверху приходить, той над усіма. Хто походить із землі, той земний. І говорить по земному, хто приходить із неба, той над усіма. За ваш наступний вірш. І що бачив і чув, те він свідчить. He testifies what he has seen and heard. Ось чому Ісус є унікальний. Через те, що він був на небі, він бачив і він чув. І коли Ісус каже, наприклад, засуджує міста в Галилеї, що чули, але не повірили. Він каже, Корасім, інші міста, вам буде гірше, ніж буде для Содоми і Гомори. Чому він це каже? Бо він бачив вже на небі суд. Він розуміє, він не каже людина, що не чула, не бачила. А він є прямий свідок. Ніхто на небі не був, ніхто з неба не прийшов. А він там був, він тобі каже те, що він бачив. Чому він каже, що за кожне слово, легко слово, що ти сказав, ти мусиш дати відповідь? Через те, що він бачив, як на небі. Він вже бачив цей процес, і ти мусиш стати перед Господом, і він каже тобі, чого ти це слово сказав? І ти мусиш дати відповідь. Чому він каже, що дуже тяжко для багатому війти в Царство Боже? Бо він був на небі, він бачив всі ці багаті люди, які не могли зайти, бо дуже любили своє багатство. Ісус Христос сказав, я бачу, як диявол був скинений з неба, але це було дивище. Він був, він бачив.
І через те Іван каже, Ісус понад усе, бо тільки Він прийшов від Отця, і Він тільки бачив, тільки Він один може сказати, я був на небі, я знаю, як воно буде. Я знаю, як ви мусите готуватись, я знаю, як буде судний день. Ось я вам скажу. Ніхто інший не може це сказати. Іван це побачив. Перше, друге, завважте, що він каже. Ісус Божі слова промовляє. Jesus speaks words of God. Завважте, що він каже, бо кого Бога послав, той Божі слова промовляє. The one who is from God speaks the words of God. Останніми тижнями був трошки контроверсія у деяких їх коледжі, тут християнських коледжі, Wheaton College, був один професор, що сказав, що він вірить, що Бог ісламський, Аллах, і Бог християнський є один і той самий Бог. Що нема різниці. Що Аллах є той самий Бог, ніж так само, як Єгова. Ну і це трошки створило контроверсію. Дуже багато почали писати, чи так, чи ні. І більш-менш в Америці так каже, треба бути толерантними, треба бути відкритими, мати розмову з ними, треба, можливо, подумати над цим, чи це так. І потім почали писати люди, що живуть в Близькому Сході, що є віруючі, але живуть у мусульманській країні. І вони категорично кажуть, ні, це неможливо. Вони кажуть, сама Біблія підтверджує, що Аллах є фальшивий Бог. Що тільки є один Бог. І тільки один промовляє в імення цього Бога. Ісус Христос. Він тільки один, що має право сказати, Господь Бог так каже, через те, що Він є посланий, і ось що Іван каже, тільки один промовляє в імення Бога. Тільки один Ісус Христос. Іншого нема. Іван Хреститель це підтверджує. І третє, зауважте, що він каже про Ісуса. Ісус дана йому влада над усім. 35-й вірш каже, Отець любить Сина і дав все його руку. І тут є таємниця трошечки, як так може бути, що син, Бог Отець дає йому все. Це означає, що син є нижчий від Отця. Але тепер, що він має все, він є як Бог. Все є під його владою. Ісус Христос сам казав, вся влада дана мені. Ви знаєте, що він має право змінити це слово? Він може право його скасувати, припинити, змінити. Ось яку владу має Ісус Христос. Він каже, це слово не міняється. Але це є його влада. І він це робить. Іван каже, він говорить слова Божі. Він з неба, він один, що бачив, що робиться на небо, може прийти і розказати нам про це. І все є в руках. Він є центром, він є слава, він є сила. Приклад, як ми можемо його все це приєднати. Я хочу вам дати такий приклад щоденного життя, не церковний приклад, щоб ви могли подумати про своє життя. Можливо, ви не бачите, що ви маєте таке служіння, але подумайте на це. Недавно я заскочив, скоренько хотів взяти щось з'їсти. Ланч, Boston Market, тому я візьму трошки якусь курочку, сендвіч з'їм. Мені було конче скоро це зробити. І дивлюся, є черга, але не дуже велика черга. Ну, я стою. Вона скоро пройде. І вона не проходить скоро. І ми стоїмо, стоїмо. І всі починаємо все вже нагріватись. Так? Заглядаємо, що там спереду робиться. Вже руки починаємо ставити так. І вже цмякаємо. Всі стоїмо. Перед нами стоїть дівчина, яка працює там, бере ці orders. Видно, що вона не дуже розуміє, як цю роботу робити. І вони помиляються, і не може знайти все це там. І ми всі вже починаємо буркучити. Чому її не підготовили? What kind of training do they have in this place? І потім ми зауважили, що вона іспанка. І добру мову ще не знає. І вона не розуміє, який сандвіч, знаєш, і ну і ми, ну чого такі іммігранти, вона Boston Market бере собі за працівників, ну нашу.
Ви знаєте, і стоїш, і починаємо всі, знаєте, нагріватися. Ми тут там треба кочити на роботу. І до мене прийшло цей один вірш, що є в книгі «Вихід». А приходька не будеш тиснути, бо ж ви познали душу приходька, бо самі були приходьками в єгипетському краї. Do not oppress a foreigner, for you yourselves know how it feels to be foreigners, because you were foreigners in Egypt. І цей вірш просто дав мені кулаком по обличчю. І я почав думати. Закон. Не тисни проходька, чужинця, не тисни його. Треба виконувати. Це не є сугестія, це не є добра порада, щоб ти не нервувався. Це закон Божий, каже, не роби це. Благодать, бо ти колись був чужинець. Ти колись жив в Єгипті, в гріхі, і Бог тебе прийняв, Бог тебе обняв. І благодаття почала працювати над законом. І каже, як 2 Петра каже, я почав зростати в розумінні, який я був, і як Бог прийняв мене, коли я був чуженець. І воно почало міняти мене. І коли я прийшов до неї, я усміхнувся, кажу, don't worry, you'll get it. І вона просто була здивована, бо всі вже почали піднімати голос, деякі кричали на неї. І вона каже, thank you, thank you. Ви знаєте, що сталося? Коли я стояв у ту лінії, це не було випадково, що я там стояв. Це не так трапилось, це не є, що я пізно прийшов. Це не це я спішив. Це є суверенність Божа, що я там стояв. Ви знаєте, я почув голос свого молодого, який мені сказав, не тисни чужинця, ти був колись. І воно мене змінило, я зрадів. І ви знаєте, що сталося? Сергій почав меншити мої права. Як так? Забирає мій час. Я маю важливі речі робити. Сергій почав меншитись. І коли я прийшов перед неї, Ісус Христос більше і більше став. І я міг бути Христом для неї. Хоч я тільки маленьке добре слово сказав. Ну, є 10-20 разів інші приклади, що я вам не буду казати, де Сергій більше і більше зростав, а Ісуса Христа навіть кругом 10 мільйом не було. Але цей приклад, кожен один із нас потребує це бачити, що для нас тепер, як каже Іван, життя є Христос. І дозвольмо, щоб це слово, яке, між іншим, якщо я посередах не приходив би, я і не почув би це слово. Ви розумієте це, так? Коли вкладаєш його, коли ти думаєш, коли ти смоктиш його, як це цукерок, воно є там, щоб Святий Дух міг тобі нагадати. Але що означає бути послідовник Ісуса Христа? Ти постійно чуєш Його голос. Ти дозволяєш, щоб ти менше став і більше зростав у твоєму житті. Чи ти хотів би це? Це є суть бути послідовником Ісуса Христа. Постійно зростати в Його благодаті. Я міг би дуже сказати, ну закон Божий каже, не тисни, що я більш не буду тиснути. Я міг би стояти там і бути напружений, але я мовчу, бо закон каже, не тисни. А ми можемо дозволити, щоб Божа благодать всередину почала міняти нас. Сказати, ну чого ти будеш тиснути, коли Ісус тебе не тиснув, коли ти був у рабстві гріха. І Він правильно до тебе заговорив. І дозволити, щоб воно тебе змінило. І справді, ти виходиш з це місце, і так, як каже Іван, ти радієш, бо ти почув голос молодого. Знаєш, як це рідко є, що в місці, де ти є сердитий, ти чуєш голос молодого, і воно тебе радіє, міняє тебе. Дозволю, щоб це сталося. Іван Хреститель все розумів.
Каже, я є задоволений. Де я є, те, що я роблю, я є задоволений. Все, що я маю, прийшло згори. Другий каже, я є другий. Молодий є перший. І третій каже, я мушу маліти, а він мусить зростати. Це є правда для всіх у нас. Хай Господь говорить до наших сердець через Духа Святого, зростає наше служіння, щоб справді люди сказали, не дивись, як Сергій це робить, а дивись, якого славного Господа ми маємо на небі. Хай йому тільки буде за це хвала. Амінь. Амінь. Прошу вас, встаньте, ми хотіли б подякувати Господу.